шановні жителі та гості красивого селища Великий Бурлук. Ось і настав цей довгоочікуваний день, коли всі ми великою дружньою родиною могли зібратися разом і влаштувати це чудове свято – День Великобурлуцької територіальної громади. Цілий рік на нього чекали, цілий рік ми старанно трудилися на благо своїх родин і свого селища, тож заслужили на свято. Нехай сяють посмішки і лунають пісні, нехай добро і достаток завітають у кожну оселю, нехай святковий настрій не покидає вас цілий рік. Зі святом вас, шановна Великобурлуцька громада! Право відкрити наше свято надається головній посадовій особі територіальної громади Великобурлуцькому селищному голові Сорокіну Василю Васильовичу. Прошу вас до мікрофону, Василь Васильович. Шановні великобурлучани, дорогі гості, я радий бачити всіх вас у нашому селищі і вітати зі святом Днем Великобурлуцької територіальної громади. Протягом року ми відзначаємо багато різних свят – релігійних та цивільних, загальнодержавних та місцевого значення, і кожне свято щось для нас означає, чимось для нас цінне і пам'ятне. Сьогодні свято нашої малої батьківщини – селища Великий Бурлук. І ми пишаємося нашим селищем, в якому живуть і працюють талановиті, обдаровані і прекрасні люди. Пишаємося минулим, пам'ятками історії та архітектури, знаменитими уродженцями, відомими далеко за межами нашої країни, лауреатами Державної премії України, народними аматорами, почесними громадянинами, народними умільцями. Основним в роботі селищної ради являються питання покращення соціальних умов проживання мешканців населених пунктів, безпечних умов їх існування, питання благоустрою селища. Хочу відзначити, що незважаючи на всі труднощі, які ставить перед нами нелегкий час нашого сьогодення, нестабільний політико-економічний стан в державі, в нашій державі, селищна рада постійно виконує і перевиконує бюджет. І це дає нам можливість виділити додаткові кошти лікарні, школам, дитячому садку на благоустрій селища. Селищна рада завжди налаштована на плідну співпрацю і діалог з усіма, хто бажає щось зробити для селища і нашої територіальної громади. Я щиро вірю і твердо переконаний, що всі ми – патріоти нашого Великого Бурлука. І хочемо бачити його кращим і заможнішим, а кращим, а хайнішим воно само по собі не стане. Таким його може зробити лише ми з вами. А зробити можемо лише тоді, коли полюбимо і будемо берегти і доглядати, відноситись до селища в цілому, як до своєї домівки. Уклін і шана вам, дорогі великобурлучани, за любов до рідного селища, самовіддану щоденну працю, активність у громадсько-політичному житті, велике бажання і здатність здолати усі негаразди. Сердечно бажаю усім, хто працює на благо територіальної громади, кожній родині, кожному великобурлучанину міцного здоров'я, достатку, благополуччя та миру. Нехай усі жителі, усі життєві негаразди обходять вас стороною, а непохитна віра у щасливе майбутнє нашої держави, рідного селища додають сили і наснаги. Зі святом вас, дорогі мої великобурлучани! Мій цей каравай, Василь Васильович. Радість свята сьогодні з нами розділяють голова Великобурлуцької районної державної адміністрації Віктор Михайлович Слиш, голова Великобурлуцької районної ради Олександра Федорівна Жиліна, народний депутат України Шенцев Дмитро Олексійович. Запрошуємо вас, шановні, на нашу імпровізовану сцену. До слова запрошуємо Дмитра Олексійовича Шенцева. Дорогі, уважаемые великобурлучане, дорогие гости, не первый год и, дай Бог, не последний, мы встречаем этот праздник вместе и как самым родным людям, как членам семьи. Ну, сегодня у нас день рождения, а в день рождения что желают родным и близким людям? Конечно же, самые искренние, самые важные, самые лучшие пожелания – счастья, здоровья, любви, всем нам мирного неба. Вы знаете, вроде бы
обыденные фразы для многих, наверное, заезжие, но вот если разобраться, желают счастья. А вот если человек нездоров, ну какое это счастье? Если у него в семье негоразды какие-то, нет близких рядом родных людей, или, не дай бог, кто-то болеет из родных, ну какое это счастье? Если у человека нет любимой работы, ну тоже счастьем это не назовешь. Если у него нет друзей, ну тоже это, наверное, не совсем нормально. Поэтому, дорогие мои, всем нам счастья вот во всех сферах жизни. Вот все, что для каждого из вас в отдельности и для всех нас вместе составляет счастье, чтобы все это было на 100%. Это, конечно же, и мирное небо над нами, над всеми, и хороший урожай, и хорошие зарплаты, и возможность работать, и высокий социальный уровень. Непростое время мы живем, но тем не менее и все проблемы, и все радости мы проходим вместе. Дай Бог, и так будет и дальше. Поэтому большое спасибо вам за приглашение. И думаю, что так будет продолжаться и впредь. Всех с праздником, всего самого доброго. Сегодня хорошо провести сегодняшний праздник. Вам слово, Виктор Михайлович. Колись давно, 300 с чем-то років тому, сюди приїхав славний козак Чернігівського полку Скидан, який заснував це прекрасне селище. Дорогі славні нащадки козака Скидана, шановний голово, сьогодні в день народження селища, а це дійсно десь у ці дні було, тому що першим, коли приїжджали, засновували храм, який називається у нас Спасо-Преображенський, то десь на Спаса і було засновано селище. Я хочу побажати жителям цього славного селища миру, достатку, добробуту, передати найщиріші вітання від президента України Петра Порошенка, від голови Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Райніна, з тим, щоб наше селище жило, розвивалося, щоб в кожну сім'ю прийшов мир, щастя і добробут. Святом селища Великий Бурлук. Слово надається Олександрі Петрівні Жиліній. Добрый день, дорогие великобурлучане и гости, которые сегодня присутствуют на празднике. Василь Васильевич, вся ваша команда, примите самое-самое доброе пожелание в день рождения вашей территориальной громады. Уважаемые великобурлучане, я хочу всем пожелать мира, счастья, благополучия. И казалось бы, вот сегодня, встречая с людьми, когда мы поднимали наш государственный флаг Украины, мне вот так, как бы сказать, в разговоре сказали. Вот мы так вроде бы заездили это слово «мир». И до сегодняшних дней, мы не понимали и не знали, что такое мир. А вот сейчас, в эти годы, мы только ощутили, что действительно нужен мир. Мир на нашей Великобурлучине, мир на нашей родной Слобожанщине, в государстве, да и вообще мир на всей планете. Уважение, понимание друг до друга, какой бы мы национальности ни были, какой бы мы, на каком бы языке мы ни разговаривали. А сегодня я вас всех поздравляю с праздником поселка, с праздником в ваших семьях, счастья, благополучия. Всего вам доброго. У 2014 році в Україні відзначили 25-ту річницю виведення з Республіки Афганістан обмеженого контингенту колишніх радянських військ. Ми не маємо права забувати про цю війну, на якій обірвалося життя 3360 синів нашого народу. Не забудуть цю війну і ті, хто там воював, хто зіткнувся лицем до лиця із смертю, ті, хто знають ціну життя. Це мешканці нашої громади, наші герої, які сьогодні будуть нагороджені пам'ятними медалями за свій подвиг і мужність. Відповідно до указу президента України від 10 жовтня 2014 року нагородити відзнакою президента України пам'ятною медаллю 25 років виведення військ з Афганістану учасників бойових дій на території Республіки Афганістан Акопяна Аванеса Маневеловича. Thank you.
Бандуру Володимира Михайловича, Рублевського Юрія Станіславовича, Герман Анатолія Анатолійовича, Зажарського Сергія Олександровича, Кісіля Олександра Михайловича, Кравченко Валентина Володимировича, Короткого Анатолія Петровича, Макаренко Володимира Івановича, Попова Ігоря Володимировича, Провоторова Миколу Олександровича, Рикова Миколу Володимировича, Семенцова Олександра Михайловича, Сезонова Леоніда Дмитровича, Ткаченко Олександра Миколаєвича, Токарєва Анатолія Васильовича, Трусова Валерія Віталійовича, Коріна Ігоря Віталійовича, Шевцова Володимира Васильовича, вітаємо вас з державною нагородою, бажаємо здоров'я, щастя, миру, душевного спокою, злагоди, добробуту у великому домі, який зветься Україною. Дякуємо вам, шановні, за вітання. А ми продовжуємо нашу святкову програму. Для вас співає Настя Білашова. Зустрічайте! Щоб дівчата мали в роду, де така ще є земля, щоб коза гацького роду, запитаю я, де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синій. Лише у нас на Україні, лише у нас на Україні.
росте калина при долині. Вода джерельна з небом сині, лише у нас на Україні. У нашій великій родині склалися свої традиції. В день проведення свята громади ми вітаємо довгожителів селища, подружні пари-ювіляри, молодят, які стали на весільний рушник, щасливих батьків народжених немовлят, багатодітні і прийомні сім'ї. Пишається великобурлуцький рід тими людьми, хто найстаріший за віком, чиї скроні вкрила сивина, чиї руки в мозолях, чия мудрість життєва є повчальною книгою для молодшого покоління. Життя прожити, не поле перейти, тим більше, що життєва дорога довжиною 90 років. Такий вік мають Застьола Лариса Сергіївна і Шевченко Прасковія Яківна. А незабаром відзначатимуть свій 90-річний ювілей Сірик Юрій Савельєвич та Кривошеєва Олександра Гнатівна. Від усієї громади бажаємо їм доброго здоров'я. Хай сонечко ще довго і лагідно їх зігріває, і людська доброта і щирість не обминають. Для усіх чоловіків і жінок поважного віку лине музичне вітання. Для вас співає гурт «Земляки» районного будинку культури. Зустрічайте! Розпрягайте, хлопці, кони, та я.
виходите? Мені самому прийшлося свято відкривати. Та я ж тільки з парикмахерської. Та й Одарка вже приїхала. Вон, зараз прибіжить. Десь вона зараз. Та за де ж вона ходить? Та зараз вона прибіжить. Одарко! Де ти ходиш? По кабареники доліпила та борщу зварила. Та який там борщ? Я ж тобі казала, негайно треба виїжджати. У нас сьогодні народне гуляння. Бачиш, столи вже стоять, та й горілка скоро вже буде. Зібралися всі, і малі, і дорослі. Артисти підготували святкову програму, а ти борщі зварила. Ой, та прекрати ти своїм, хіба я тільки борща наварила та вареників напекла, я і хліба напекла. І курочку запекла, красива та добра. А який сьогодні день? Та чи ти забула? Та сьогодні ж день Великобурлуцької громади, зрозуміла? От необразованість, доярка з Кацапитівки. Ха. Про кого це ти говориш, що я необразованість? Ха. Доярка з Кацапитівки. Та припини вже кричати, пора свята починати. А чому ж тоді кипкуєш з мене все весь час? Годі, кумасю, ну ви як завжди. Сьогодні треба свято гарно зустрічати, веселих, гарних пісень співати, грати, танцювати та настрій підіймати. Кумасю, бери скоріше сценарій, продовжуємо програму. В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай добрі справи йдуть у вас повсякдень і повсякчас. Ну як, у мене гарно виходить читати? Не відхиляйся, по сценарію читай. Вас сьогодні щиро вітаю. Вам сьогодні шлем ми теплі ці слова. Вам, бурлучани, земний уклін. Здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім. Ну от, тепер добре. А для вас танцюють учасники хореографічного колективу «Слов'яночка». Танець «Затанцюймо веселіше». Зустрічайте бурхливими оплесками. Yeah.
Запросила сюди на ваше свято і роззявила рота на ваші будинки, двори, які утопають в разноцвітті, в разнобарві квітів. Ох, і гарний же у вас це селище. Так, квіти у нас буяють різнобар'ям з весни до глибокої осені. Ех, сюди б мою козу Лізочку, було б іще затишніше. У нас двір маленький, а у вас тут з простору скільки. Коза простір любить. Ти що таке говориш, а? Твоя ж коза всю зелень обдере, всі кущі, всі квіти, усю нашу красу зіпсує. Ну що ти говориш, Адамка? Та і то правда. А скажи мені, а хто ж таку красу підтримує? Ну як то? Наші бурлучаночки. Панамар Ніна Ілівна, Зінаїда Михайлівна Скидан, Поклонська Зінаїда Григорівна, Світлана Васильівна Шапор, Тітаренка Марія Полікарпівна, Конопельця Валентина Володимирівна. І так я можу тобі називати цих жіночок до нескінченності. Ну, молоді жіночки, тоді для всіх вас, працьовитих, невтомних трудівниць, найкращим квітниркам музичне вітання від жіночого ансамблю районного будинку культури з піснею «Занавесочки». На сцені чоловічий та жіночий ансамблі районного будинку культури. У їх виконанні прозвучить пісня «Кум прийшов». Музика.
Сонечка, подивися. О, дивись, яка пара. Дивись, дивись, дивись. Стоять, як голубеньки, воркують. Любо подивитися на них. Ой, гарна, гарна пара. Ой, що то молодість. Як згадаю, гуляєш ось у ній, співаєш. Ой, молодість. Було, а хлопці, які раніше були, не те, що зараз. Не ті хлопці. А згадай, як ми, які ми зачіски робили, коси плели і вінками прикрашали. Так, все було, минулося. Пролетіли роки, наче орлиці закрилі. Ой, що говорити, тільки і згадати треба. Ой, було врем'я. Полазю, а у моєї онуки Настюсі теж залицяльник є. І до весілля діло вже доходить. Так це ж чудово. Народиться ще одна молода сім'я. А зараз давай привітаємо молоді подружжя, що в серпні місяці стали на весільний рушник. Давай! Куліш Юрій Олександрович і Харченка Ірина Олегівна. Левченка Євген Юрійович і Білокомирова Наталія Олександрівна. Кисіль Сергій Миколаєвич і Харченка Марина Миколаївна. Давайте привітаємо молодят гучними оплесками. Сьогодні на нашому святі присутнє молоде подружжя Пархоменка Юлія та Євгеній, які нещодавно одружилися. Тож запрошуємо їх на нашу імпровізовану сцену. Гучними оплесками зустрічаємо! Ну, живіть, молодята, кладіть нам дітей, таких, як оце аплодірують, і щоб у вас все було. І саме головне, щоб ви прожили до золотої свадьби. Так, як ви візьміться за ручки, ідіть. А так ви повинні йти, всю життя. І ми хочемо з Палазою привітати цю молоду пару. І бажаємо молодятам, хай буде вам любов великим небом, живою водою, насущним хлібом, веселим вітром, всім найкращим, всім самим світлим. Дорогі молодята, вас вітають Олександр Попов і Олена Будніченко з піснею «Наречена». Thank you.
Yeah.